под Северодонецком, Егихать, Новоровская. Там был у них опорник. Два танчика, 64-ка, обычно БВшка, свежевыкрашенный пиксель. Нормально. И 72-ка. Под Северодонецком 64-ка и 72-ка на вас. Да. А вы атаковали или это не атаковали на вас? Атаковали. Угу. Отбивали трохи территорию, бо вони трошки далеко залізли. Тобто це контратака була? Да. Угу, так. І, виходить, вискочили ми по дорогі, як їхали. 64-ка стояла з боку на обочині, накрита ветками. Угу. Ну, мене научик дав йому осколочний в лоб. 64-ка одразу вийшла з ходу. Потім трохи задержка була по машині. Ну, трошки бехи поковирали три штуки. Движок в одну сторону, башня в другу сторону. Нам теж. В одній екіпажі 9 чоловік теж згоріло. Остались там, не успіли смотатися. Нам закусили 72-ка. Та 72 обычно. Вона на вас вийшла? Ні, вона одна стікала. Бо сильно бистро залетіли до них. Вона за каплички була, виходить. І трошки затупив них їхній екіпаж. Ну, поки ми до них з поворота вискочили, вони вже були на розстоянні скільки? Кілометр, да? Кілометр чимось. Тобто, спочатку одна ближче була? Ну, це 64-ка, да. А то 72-ка. Скільки ми з нею? Та пів конвейера туди ушло, блін. Так, там пів конвейера ушло, тому що один снаряд туди, блін. Ну, живучі трохи оказались, так. 64-шники не так живучі були. 64-шний екіпаж, механік молодий. Старший лейтенант з Біловодська, з України. І наводчик. Не знаю. Що це? Тож десь з цих районів. Так. 72-ка довго перестрілювались. Три осколка в лоб вони пережили. Ну, теж згоріло. Як і полагається. Так ви цю атаку відбили, ви їх там знищили, і те, що ти розповідаєш, ви потім зайшли подивитися результати свого вогню. Тобто ти дивився оці документи, перевіряв цих екіпажів? Виходить, коли 64-шний екіпаж достали командира з наводчиком контужений, взяли наші в плін, їх допрашували наша піхота. Ага. А ми перестрілювались далі 72-ки. Це ми допрашували, є відео, ну, поки ми... Ми там бадаємося, ці ззаді стоять допрашувати. Ага. Ми, виходить, вже за вугол вийшли, а вони допрашували на той стороні. Ага. А три бехи знищені, оце ти кажеш, з десантом, це теж піхота тобі, да, дала дані? Чи ти сам на... Та ми ходили, дивились по цьому. Ага. Там, виходить, перед тим, що один екіпаж знищив беху і 72-ку. Ага. Там, виходить, там ходили, знімали, що ствол перебили в 72-ки ломом. Це весело було. Умудрився, коротше, в опасі йому прям ствол. Так, то там зараз, іменно на тому, в тому районі, стоїть, ну, два танчика згорівших, один наші оттягнули на донора, на запчасті. Три бехи згорівших і одну цілу наші отжали. Ого, і все це результат. Ти один був? Твій один танк був в цьому бою? У нас було два танчика, але нам по розвідці сказали, що там один. Угу. Ну, як завжди, казали, що там їх два оказалось. Це все твій екіпаж зробив? Ну, ми перші йшли. Угу. Старий танчик нас прикривав по задержку. Угу. Ну, в основному піхоту кошмар. Угу. Бо наші там трошки відстали, застряли. Який в тебе танк, яка марка? Був Т-64 БВ. Ага, звичайна БВшка.